ще один тиждень пішов в історію. Говоримо про найяскравіші його події. Це підсумки на телеканалі «Віта». Сьогодні розповімо про судова війна за готель «Поділля». Громадський транспорт дорожчає. Завдання – вижити. Готель «Поділля» хочуть забрати у профспілок. Рішення про передачу комплексу у державну власність прийняв Рівненський апеляційний господарський суд. Наразі керівництво «Поділля» збирається його оскаржувати. Загалом судова тяганина довкола комплексу в центрі міста триває вже 3 роки. Готель «Поділля» – власність держави. Таке рішення прийняв Рівненський апеляційний господарський суд, задовольнивши скаргу обласної та генеральної прокуратур. Повідомлення про це на своєму офіційному сайті розмістила прокуратура області. Постановою Рівненського апеляційного господарського суду за державою в особі Фонду державного майна визнано право власності на туристичний комплекс «Поділля». Тепер вже колишні власники «Поділля» розводять руками. Такі дії називають звичайним рейдерством. Запевняють, комплекс завжди належав профспілкам. І жодної копійки на його ремонт чи будівництво з казни не витрачали. Сьогодні к нам приходять і кажуть, віддайте державі. Державі воно ніколи не належало. Немає ні одного документа, який підтверджує, що це було державним. Готель збудували у 1972 році за гроші обласної ради по туризму та екскурсіям. Ділянку під нього виділила тодішня влада. У 1998 році приватизували і передали у власність ПАТ «Вінниця-турист». Представники останнього кажуть, за останні 20 років на реконструкцію комплексу витратили більше 12 мільйонів гривень. Можна порівняти ситуацію, коли ти побудував хату, прожив в ній 40 з лишнім років, а потім приходить дядько і кажуть, це не твоя хата, її треба віддати. Балансова вартість «Поділля» сьогодні 5 мільйонів гривень, ринкова – у рази більша. Тож причина проблем, кажуть в готелі, очевидна. Виникла така ситуація, що в нас в країні до влади прийшли люди, які почали активно займатися тим, що привласнювати чужу власність. Ну, це режим, будемо казати правду Януковича. Вони по всіх регіонах, не тільки в Вінниці, поновили ці всі справи і почали забирати профспілкову власність. В оприлюдненому прокуратурою релізі вказують і підстави, на які спирався суд, приймаючи рішення. Прокуратурою доведено, що рішення виконавчого комітету Вінницької міської ради про передачу прав власності на приміщення даного комплексу загальною площею понад 6 тисяч квадратних метрів одному з приватних підприємств суперечить чинному законодавству. Міська рада не передавала майно профспілок, воно просто оформило документи цим профспілкам. І незважаючи на те, що це 98 рік, попроходили всі терміни позовної давності, суд поприймав рішення, оскільки це все робилося під тиском. Сидіти, склавши руки, власники комплексу не збираються. Кажуть, як не боротись, дуже скоро його знову приватизують та продадуть задешево, оскільки в Україні немає жодного державного готелю. А от Вінниця туристу у разі відчуження майна доведеться сплатити ще й 1 мільйон гривень ПДВ. Це по всій Україні такі ситуації відбулися. На жаль, прокуратура використовувалася саме як інструмент для того, щоб відібрати майно у профспілок і передати, і потім різними механізмами передати вже до лав сім'ї. Тепер у Поділлі готують касаційну скаргу, а ще збирають 50 тисяч гривень на оплату послуг Вищого господарського суду. Кажуть, за потреби звертатимуться і до міжнародних інстанцій. В липні за тепло вінничани заплатять більше. Ціна за кубометр в середньому по місту зросте на чверть. Це у порівнянні із минулорічним тарифом. Відповідну постанову винесла Національна комісія по регулюванню ринку комунальних послуг. Та мешканці висоток в різних частинах міста здорожчання тепла оцінять неоднаково. Комунальники обіцяють для кожної багатоповерхівки розробити окремий тариф. Залежатиме він від тепловитрат будинку. Тож жителі панельних, безутеплених стін, ізольованих труб і пластикових вікон платитимуть більше.
Зростуть ціни і на водопостачання з водовідведенням. Але нинішній їх стрибок не межа. Тарифи підвищуватимуть, аж допоки не досягнуть економічно обґрунтованого рівня. Це основна вимога Міжнародного валютного фонду. Саме за її дотримання Україну сьогодні кредитують. Слідом за здорожчанням бензину, електроенергії, газу та води повзе вгору і вартість проїзду у громадському транспорті. Перевізники Вінниці запевняють, сьогодні ледь зводять кінці з кінцями, тож звернулися до міської ради із проханням затвердити нові ціни на проїзд. До 2 гривень в електротранспорті та 3 у маршрутках. В мерії згоди поки не дали. Вирішили розібратись досконально в наданих перевізниками аргументах. Все дорожає. Чому транспорт не повинен дорожати? Люди теж повинні заробляти. І ТТУ, і маршрутчики. Це буде тяжело, це бремя все лежиться на людей, на їх фінансових можливостях, які не улучшаються. Ціни піднімаються. Відповідно, наш електротранспорт по місту потребує вдосконалення. Ті самі тролейбуси, трамваї, то я думаю, що воно є підставним. Замороження заробітних плат і пенсій, а не здорожчання проїзду в транспорті, здебільшого турбує вінничан. Розуміється, і влада, і перевізники. Втім, зростання вартості всіх складових тарифу змушує транспортників наполягати на його перегляді. Ми вже робимо так, рахувати хоча б тримати на плаву, щоб ми могли давати нормальний, робити обслуження автомобіля, який-який небольшой мати собі заробіток, щоб тримати свої сім'ї. Маршрутники пропонують збільшити вартість проїзду на 50 копійок. Та навіть сума у 3 гривні не покриває їхніх витрат. Кажуть, ціни на паливо та запчастини зросли чи не вдвічі, як і вартість послуг станцій техобслуговування. Солідарні з перевізниками і керівництво Вінницької транспортної компанії. Ще 2 роки тому їм у Кабміні погодили тариф у 1.90 гривні, але у 2013-му вартість квитків підвищили лише до 1.5 гривні. На сьогоднішній день заробітна плата, мінімальна заробітна плата зросла на 11%, приблизно зросла запчастини на 25-35%, пальне зросло на 45%. І це дуже великі кошти, дуже великі витрати при перевезенні пасажирів. Але збільшення, саме головне для електротранспорту, збільшення ціни на електроенергію практично на 15%. Тож, вважають транспортники, проїзд у трамваях та тролейбусах має коштувати не менше 2 гривень, а у муніципальних автобусах – 2,5. Кажуть, це сприятиме розвитку транспортної системи міста та покращенню якості обслуговування. Так як ми йдемо до Європи, то я думаю, що з підвищенням цін повинна зрости якість, тобто кондукторів, водіїв, культура, етикет. Я хотіла б чистоту, порядок і те, що було сказано, що виконання всіх правил безпечності движення. Постійно, як іде підвищення, не видно якогось сервісу, але я хочу сказати, дуже велика подяка, що з'явилися нові тролейбуси. Тобто це шикарні умови, бо я знаю, дуже багато приїжджають зараз в літній період людей з інших міст, то вони в захваті, навіть кияни, тобто в них немає таких тролейбусів і таких трамваїв. Для здешевлення проїзду в електротранспорті у мерії радять купувати проїзні квитки. І хоч їхня вартість зросте на 35%, все одно буде вигідно. При запровадженні транспортної реформи ціна проїзного була суттєво зменшена. І зараз у цей період, уже майже 2 роки, вінничани їздять по пільговій, можна сказати, такій зменшеній ціні проїзного квитка. Але все-таки це для громадян, які постійно користуються, і для сімей, які там мають в своєму складі 4-5 людей, які їздять щодня там на роботу, це вихід придбання проїзного квитка. У мерії запевняють, всі розрахунки по тарифах, які наразі надають перевізники, будуть ретельно вивчені. Далі їх узгодять з профспілками та антимонопольним комітетом. Лише після цього прийматимуть рішення. Нова ціна цього тижня і на проїзд з Вінниці до Києва та Одеси. Її розрахували спеціально для швидкісного потягу «Інтерсіті Плюс». До столиці з Вінниці він доїжджає за 2,5 години, а до міста у моря – за 5. Курсуватиме «Інтерсіті Плюс» щоденно. Він вітчизняного виробництва і значно дешевший за славнозвісні «Хюндаї». Зібрали потяг на Крюківському вагонно-будівному заводі. Має 9 вагонів першого та другого класів. На маршруті Київ-Одеса «Інтерсіті» робить єдину зупинку у Вінниці. Щоправда, подорожувати ним дорожче, аніж традиційними потягами.
Ціна білета із Києва до Вінниці орієнтовно десь 118, від 118 до 130 гривень, в залежності від другого класу дня тижня. І з Вінниці до Одеси десь 180-220, теж в залежності від дня тижня вона варіюється. 200 бронежилетів відправлять на схід. Перші 50 вже дістались адресатів. Захисне спорядження призначене для бійців 9-го батальйону територіальної оборони Вінниця. Купили бронежилети за гроші нардепа Олександра Домбровського. Бронепластини виготовили у Житомирі, відстріляли на Вінницькому форті. В місті пошили і тканеві основи. А все докупи цілу ніч збирали надзвичайники. Пластини від цих бронежилетів, вони були випробовані на нашому заводі «Форт», де дійсно стріляли по тим пластинам. Вони виправдовують 5,45 пулю і 7,62. Тому тактико-технічні характеристики достатньо такі готові забезпечити самі важливі життєві органи. Саме відсутність бронежилету ледь не вкоротила віку 31-річному бійцю української армії Сергію. Хлопець каже, якби мав необхідну амуніцію, обійшовся б синцями чи переляком. А так довелося пережити декілька операцій. Одну з них просто у наметі. Врятував розвідника вінницький хірург Андрій Верба. Лікар провів першу в історії незалежної України операцію у польових умовах. Боєць української армії 31-річний Сергій каже, події 6 червня не забуде повік. Загін, у якому служив, мав провести розвідку боєм і зачистити блокпост сепаратистів. До місця призначення добиралися вночі. А коли за 4 години дістались цілі, зрозуміли – бойовики на них вже чекають. До блокпоста ставалося так з лісом метрів на 150, його вже просматривалося десь пол 4 утра було. І починались маленькі сосни, невисокі, їхні ветки аж до землі. И вот там, в этих соснах была засада, нас уже там ждали. И вот я первый получил пулю, пуля попала в магазин, магазин разорвался. Там мы отстрелялись, потом мои ребята меня оттащили. Сергія влучило дві кулі. Одна ворожа, а друга з його ж магазину, що розірвався. А все тому, що на загін 7 солдатів мали лише 5 бронежилетів. Я ж і був без броніка. На всіх не хватило. Був би бронік, просто би максимум сломало два ребра, це максимум. А може просто був би синяк. А так не потвердило. В результаті важке поранення живота. 2 кілометри чоловік ще пройшов з автоматними кулями в тілі. І лише у безпечному місці групу забрав КАМАЗ. Потім вертоліт і польовий шпиталь. Чуйка якась була. Реально, що буду жити. Я боявся просто за ребят, чесно. Думаю, якщо за мене когось із моїх підстрілять, поки мені будуть витягати, я собі цього не прощу. Коли в наметі Сергієві сказали прооперують, вирішив жарт. Але хірург Андрій Верба іншого способу врятувати життя бійцеві не бачив. Операція тривала 1,5 години. Операція зроблена по невідкладним станом. Людина тривала кровотеча, шок. Тому треба було її виконати там, де її треба було виконати. Для того все були умови. Розгорнутий госпіталь, відповідне обладнання, відповідний хірургічний блок, відповідно підготовлені фахівці всіх служб. Тому тільки за пожиттєвим показанням виконати там та операція. Вдруге зі своїм спасителем Сергій зустрівся вже у Вінницькому військовому шпиталі. Щоправда, ненадовго. Хірург знову попрямував на Східний фронт рятувати солдатів. А його колишній пацієнт одужувати додому. Маленькі вінничани теж беруться до захисту держави. Поки силою не можуть, підтримують бійців любов'ю та увагою. Власним прикладом надихнули і батьків. Тож на фронт поїхали листи, поробки та обереги, створені рученятами дітвори. А ще телевізор, замовлений обласним воєнкоматом. Будь ласка, ми передаємо, хай нам хлопцям там буде. Дякую. Трошечки радісніше, ніж там є на сьогоднішній день. Добре, дякую. Телевізор для бійців Східного фронту купили на прохання обласного військомату. Там вважають, війна війною, а життя триває. Наскільки я знаю, завжди, хоч в польових умовах, хоч таких, створюється народознавча світлиця, де стоять столи, там, де військовослужбовці можуть сісти, написати листа, почитати газети, книжки. От. І також у палаці, так називаємо, народознавчій світлиці, от, завжди стоїть телевізор. Гроші на нього збирали гуртом 6 дитячих садочків міста, що залишили чергувати цього літа. Окрім того, батьки придбали і більш буденні речі. В'яжуть з них матеріалів, водички, мило. А
Для чого? Щоб вони все робили як треба. Здавали на підтримку вояків добровільно і хто скільки міг. З майже 300 родин, чиї діти залишились у закладах, свій внесок зробили 100. Я пішла на базар з задоволенням, примірно придумала, що я бачила, що інші батьки несуть, там бачу багато чаю принесли, ще щось. Я вирішила вже сахар купити, носочки. Тетяна, як ти надо? Скупилася, передала в садочок. Я дуже хотіла, щоб їм там було легше. На схід поїдуть і обереги, виготовлені дитячими руками. Бачите, такі ленточки робили, такі точки, ось символ миру, голуб, смайлики веселі, ось такі, ось чоловічки, які можна буде почепити в палатках, де проживають, або носити з собою, як оберіг. Зробили ось такі значки. А п'ятирічна Мілаша Матвієнко намалювала картину. Тут намальований голуб миру, який несе калину, щоб був мир. Але найдорожчим та найзворушливішим дарунком для солдат, напевно, стануть листи дітей. Батьки деяких сьогодні живуть під кулями терористів. Звертається дитина до свого батька. Дорогий таточко, пише тобі синочок, який тебе чекає з нетерпінням, який хоче з тобою ходити на рибалку. І потім приключається доці, яка також пише ці листи. Ви розумієте, коли ці діти звертаються як до свого рідного батька, таке читати просто безсліз неможливо. Днями посилка з дому поїде до адресатів на схід. Доправити її разом з телевізором обіцяють у військкоматі. А поки військові звільняють схід країни від сепаратистів та терористів, мирне населення Криму, Донецьку та Луганську облаштовується на Вінниччині. В області тільки офіційно зареєструвались понад 2000 переселенців. Приїздить до Вінниці і молодь ті, хто через військові дії не зміг вчасно пройти незалежне зовнішнє оцінювання. У червні вони перереєструвались і тепер здають тести на додатковій сесії. Проходить вона в 31-й школі. Продовж 15 днів у Вінницькій школі номер 31 проходитиме додаткова сесія ЗНО. Серед абітурієнтів – донеччанка Аліна Димніч. На батьківщині тестування відмінили, тож через сайт Українського центру оцінювання якості освіти дівчина перереєструвала місце здачі іспитів. Вінницю обрала, бо тут живуть родичі. Звісно, було страшно, все-таки, як другий город, незнайомі лица, і все, ну, все-таки... Рискнули. Землячка Аліни Ліза Євсєєва свій перший іспит з географії також вирішила скласти у Вінниці. Каже, місто добре знає. В другий город би я не їхала, тільки в Вінницю. У мене тут теж родственники. Тут як-то все своє родное. Сюди кожне літо їжджу. Тут не так страшно. При перереєстрації абітурієнти зі сходу України вказували адресу тимчасового перебування у Вінниці. Для тих, хто не має тут родичів, на період тестування надають кімнату у гуртожитку. Хто не мав місця, де поселитися, ми їх направляли до університету, до людини, яка цим займається в цьому університеті, і вони їм надаються гуртожитки. На Вінниччині єдиним пунктом тестування є школа номер 31. Сюди і приїхали майже півсотні учнів зі сходу України та Криму. Найбільше абітурієнтів хвилювало питання, на якій мові з ними спілкуватимуться. Були дзвінки, чи будуть обмеження, наприклад, в мові, чи можна розмовляти у вас на російській мові. Я їх просто з теплотою зустрічала. Такі розмови і казала, не хвилюйтеся абсолютно. Якщо вам потрібно перейти на російську мову, ми перейдемо на російську мову. З трьох класів, де проводились тестування, один був російськомовний. Аліна і Ліза у Вінниці перебуватимуть до закінчення додаткової сесії ЗНО. Навчатися ж прагнуть у Донецькому виші. Це ще не все. Тиждень традиційно емоційний та бурхливий. Не перемикайтесь та дізнайтесь. Де із користю та весело розважитись. Для кого у Вінницькому звіринці готують нові помешкання? Нові мешканці оселилися у Вінницькому зоопарку. Наразі тут обживаються три мавпи та верблюдиця Зоя. А поряд працівники звіринцю облаштовують вольєри для ще одних екзотів – пари зебр.
Павіан Гамадрил Джон потроху обживається на новому місці, так само, як і його родичі вусконосі мавпи, що оселились у вольєрі поряд. Єдина відмінність – ті у парі, а він одинак. Проте сумувати Джонові недовго. Вже за 2 місяці до нього з Львівського приватного зоопарку приїде 2 подруги. Вкладено договір, що ми у них їх заберемо до 1 вересня, тому що вони ще в молодому віці, вони ще споживають материнське молоко. Привезеним мавпам рік і 4 місяці. Жити їм у подільському зоорозпліднику щонайменше років 20. Така тривалість мавп'ячого віку. За рік примати вже зможуть мати потомство. Їх виміняли на 2 гімалайських ведмідів, які народились цього року. Присутності мавп прагнули відвідувачі звіринцю. Тепер Тайсон їхній улюбленець, бо і руку подає, і ім'я своє знає. Інтересні такі, гарні дуже. А це Зоя. Ще вчора верблюдиця бігала заповідником Асканія Нова. Для вінницького Зевса опікуни не пошкодували 60 тисяч гривень. Купили двогорбому подругу. Баба, а ті? Що не знаю? Нам-нам! Я бачу перше верблюда. Згодом малятами обзаведеться сімейство африканських страусів. Це буде перше їхнє потомство. Яйця вже висиділи, вага 1 кілограм 200. Зараз вони дозрівають в інкубаторі і за 45 днів вольєром бігатимуть маленькі страусята. В скорому будущому ми придбаємо, привеземо з київського зоопарка самця зубра і вже домовилися про пару зебрів. Ще не визначилися з ціною. За зебру ж правлять, як за 10 корів – 80 тисяч гривень. Міняти на інших тварин жоден з зоопарків не погоджується, пояснюють – рідкісний вид. Тож у Вінницькому збирають гроші на полосатих парнокопитних. Сьогодні тут мешкає 78 представників звіриного царства. Живе танцюючи, безкоштовний фітнес під відкритим небом пропонують вінничанкам на набережній Рошен щосереди. Вік, вага та темперамент учасниць не обмежується жодним чином. Тренування до 40 хвилин перше зібрало майже 50 учасниць. Проект триватиме до кінця літа, а за умови гарної погоди продовжиться ще й восени. Кросівки у руки і замість обідньої перерви на фітнес. На перше, друге та третє теж фітнес. Саме це пропонують вінничанкам тренери одного з вінницьких спортивних клубів. Головна ідея – прищепити жінкам любов до спорту та здорового способу життя. Це буде повноцінне тренування, розраховане на будь-який вік, може залучатися будь-хто, починаючи десь з підліткового віку і вже навіть, якщо вам за 50. Що тіло відчуває? Легкість. Чувствуєш себе молодою. Дівчатки молоді, мені теж хочеться бути довго молодою. Подовше залишатися молодою і красивою – мрія і Олени Полякової. Жінка, яка розміняла 7-й десяток, просто прогулювалась набережною. Але побачивши таке, не втрималась і приєдналась. В чому була – в платі та на підборах. Ощущення замечательне. Збросила кучу літ зі своєї спини і зі всього. І де-то там Париж. Заняття з фітнесу на свіжому повітрі тривали півгодини. Найменші учасниці – 2 роки, найстарші – 70. Але, незважаючи на вік, вони викладались наповну. Чоловіки це оцінили. Нормально. Я навіть перестав обідати, щоб подивитися. Отлично. Чи відпустили би ви свою жінку ось так раз в день позимовитися? На дачі хай порпається, нема чого робити. Півсотні вінничанок прийшли на перший урок з фітнесу. Його організатори запевняють, 30-хвилинний комплекс вправ – це відмінний спалювач калорій. Просто ще раз хочемо підтвердити і донести свою любов до жінок міста Вінниці. Ще раз хочемо підняти їм настрій і абсолютно безкоштовно запросити на фітнес-заняття, які покращують і настрій, і потім, я так думаю, що нашим чоловікам в родинах буде ще затишніше, коли жінка в гарному настрої. Заняття з фітнесу на свіжому повітрі проводитимуть раз на тиждень, щосереди о 12-й, за умови гарної погоди аж до пізньої осені. На сьогодні у мене все. Усім гарного настрою та вдалого робочого тижня. Вже наступну неділю зустрічайте мою колегу Оксану Святенко. Миру вам всім та спокою!